Всім привіт! З вами Антон Поцілуєв. Про погоду поговоримо незабаром. Спочатку повинен вам розказати про День перевертання світу. Відзначають це жартівливе свято 26 листопада. Існують навіть правила відзначення. Треба робити щось таке, незвичне для себе. Ось, наприклад, можна замінити корисний сніданок на торт або цукерки. Вдягнути светра, шиворіт на виворіт або просто робити щось навпаки. Головне – поставити все догори дригом та змінити світ. Хоча б на один день і лише для себе. Ну а ми поки не дивуватимемо вас і традиційно за сценарієм поговоримо про погоду. Перше, що хочеться сказати, в Україні 26 листопада дещо потеплішає. Середня денна температура підвищується на одну поділку і складе плюс 5. Місцями синоптики прогнозують мокрий сніг, а у деяких регіонах буде сонячно. Давайте розглянемо нашу кліматичну мапу більш детально. У центрі за добу температура коливатиметься від 3 до 6 вище нуля. У Полтаві на небі з'являться тучі і протримуються там до вечора. У Кропивницькому та Черкасах можливі невеликі прояснення. Вітер північно-західний близько 2 метрів на секунду. На півдні від 0 до плюс 4 вночі, вдень 6-8 також тепла. Тут очікується переважно сонячна погода і лише у Херсоні та Симферополі зранку можливі легкі хмаринки. 26 листопада по всьому світі відзначають День шевця. Ця професія була затребувана у всі часи і залишається такою. Не дивлячись на те, що виготовлення взуття стало механізованим, але ж ескізи нових моделей розробляють люди, і операційні лінії на взуттєвому виробництві також вимагають їх присутності. Крім того, деякі відомі бренди випускають взуття виключно ручної роботи. Тож зі святом всіх причетних і бажаю ніколи не відчувати себе шевцем без чобіт. І знову повертаємося до наших прогнозів. У західних областях вночі відчують від 5 до 2 із позначкою мінус. Вдень 4-5 із плюсом у Львові, Івано-Франківську та Рівному очікується переважно сонячна погода. На півночі температура повітря за добу коливатиметься від 1 градусу морозу до 6 тепла. У Сумах відчують суцільну хмарність, у Чернігові із проясненнями, а от у Житомирі весь день небо буде чистим. На сході країни дощитиме вночі у Харкові, у Запоріжжі та Бердянську – без опадів. В досвітній час термометри покажуть 1-3 вище нуля, пізніше – плюс 2-6 градусів. Вітер західний – близько 4 метрів на секунду. Всесвітній день інформації відзначають 26 листопада. Без неї неможливо уявити сучасний світ, бо саме вона чи не головна цінність людства у 21 столітті. Недарма ж кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. А так як кожен з нас володіє тими або іншими відомостями, то з цим святом можна привітати всіх-всіх-всіх. Передавайте знання, налаштовуйте комунікацію з сусідами, друзями та колегами. Ну а ми триматимемо вас в курсі останніх прогнозів погоди. От на Луганщині температура протягом доби коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів. У Сєвєродонецьку, Луганську та Алчевську вночі синоптики обіцяють мокрий сніг. Вдень без опадів, утім небо буде вкрите хмарами до самого вечора. У Донецькій області в досвітній час від 0 до 2 тепла. Пізніше температура складе близько 3, також із плюсом. У Донецьку, Слов'янську та Маріуполі сухо, однак жодних прояснень. На Дніпропетровщині також без опадів, у Павлограді та Дніпрі – похмуро. У Кривому Розі мінлива хмарність, термометри вночі показуватимуть від 1 до 3 вище нуля. В день очікується незначне потепління, 4-7 також тепла, вітер західний – 2 метри на секунду. І як завжди наприкінці випуску – прогнози для столиці України. За добу температура коливатиметься від 4 до 5 з плюсом. Ще затемна на небі зберуться тучі, але зранку вони зникнуть і до вечора буде сонячно. Опадів синоптики не обіцяють. І це була вся інформація про погоду на четвер, 26 листопада. Посміхайтеся частіше і притягуйте до себе виключно добрих людей.